100-й день голодування українського політв'язня Олега Сенцова. На знак солідарності з ним активісти в Україні і десятках країн світу проводять акції під посольствами Росії. Близько 100 осіб зібралися під дипмісією в Києві. Організатори акції – Український ПЕН-центр та Центр громадянських свобод. Активісти вимагають від Москви передавати Сенцову у колонію листи. Він повинен бачити, що його підтримує весь світ. Вже понад 3 роки, як відбув вирок цього сфабрикованого процесу, і вже понад 4 роки, як Олег Сенцов був заарештований. Це якраз нагода зайвий раз нагадати, ми не вперше це робимо, ми нагадуємо не лише про Сенцова, який гине фактично в російській тюрмі. В останньому листі він мені написав: не треба більше писати, що свобода поруч. Олег втрачає надію. Він не вірить, що скоро вийде на свободу. Ми не знаємо, що може допомогти Олегу. Ми просто робимо те, що можливо. Сотню листів на підтримку Олега Сенцова принесли львів'яни до російського генерального консульства. Хотіли передати їх представникам дипломатичного відомства, однак двері їм не відчинили. Тому послання вирішили читати вголос. Всі ці листи активісти відправлять Олегу Сенцову у колонію. Поліція назвала ім'я чоловіка, який стріляв біля Харківської міськради. Це Олександр Поярков, 1971 року народження. Був слюсарем з ремонту автотранспорту. З травня 2018 року ніде не працював, зловживав алкоголем. Про це на прес-конференції розповів начальник управління Нацполіції у Харківській області Олег Бех. Слідство підозрює у вбивстві саме Пояркова. Слідчо-оперативна група, криміналістична лабораторія, яка разом з судовим медиком побачила в приміщенні жінку, у якої було декілька вогнепальних поранень. Констатована була смерть. Ще 19 серпня, яка настала. У жінки були вогнепальні поранення в ліве око, в щелепу, в шию і на предплечі. З молитвами і жертвоприношеннями відзначають мусульмани всього світу Курбан-Байрам. Це один із 2 ісламських свят. У мусульман курбаном називається все, що наближує людину до Бога. Ритуальне жертвоприношення у цей день означає духовне звернення до Аллаха. У Києві Курбан-Байрам відзначають в Ісламському культурному центрі. Там провели урочистий намаз у мечеті. Свято триватиме 4 дні. В цей день ми приносимо в жертву тварину, і кожна людина потім роздає милостині нужденним. Також в цей день завершується хадж. Це свято, коли прощаються всі гріхи.